Ціни на нафту пішли вгору після тривалого обвалу. Так, станом на ранок 15 грудня ф'ючерси марки Brent подорожчали на 69 центів до 62 доларів 54 центів за барель, а ф'ючерси WTI на 42 центи до 58 доларів 23 центів. Зазначимо, раніше Brent подешевшила до 60 доларів 28 центів за барель, так як Міжнародне енергетичне агентство знизило прогноз зростання світового споживання нафти у 2015 році і передбачило подальше падіння цін. На думку експертів, підтримку цінам можуть дати попередні індекси PMI щодо виробничого сектора, які вийдуть цього тижня. Якщо показники будуть сприятливими, то фахівці очікують зростання цін на лютневі контракти до 61 долара 81 цента для WTI і 63 доларів 26 центів для Brent. У свою чергу, глава ОПЕК Абдулла Аль-Бадрі 14 грудня підтвердив, що організація не знижуватиме видобуток і здатна пережити падіння цін.